І ось тепер з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, вітаємо. Доброго ранку. Ну, мабуть, найактуальніше, так, питання від багатьох. Що ж це було вчора над Києвом? Ну, ви вже щойно озвучили, бачите, я теж на цей сайт зайшов. І вночі, так, і вночі теж вже повідомляв. Це було близько другої ночі, теж був в марафоні «Єдині новини». Ну, повітряні сили не працювали, це однозначно на цьому напрямку. Повітряні сили працювали по шахедах, про які ви сказали, повітряне командування «Схід». 10 шахедів знищило, так, там була гаряча бойова робота. І в той час, як працювали там, у Києві всі спостерігали у таке незвичне явище, яке вже набуло широкого поширення у вигляді мемів і так далі. І використовується наша символіка, на що ну, не дуже добре відреагували в повітряних силах, тому що ну, давайте все ж таки ми будемо поважати так, нашу символіку і наші офіційні повідомлення. Що це було? Ну, власне, скоріш за все, якщо не науковою мовою, як пояснено на цьому центрі на сайті, так, і високоенергетична акустична подія. Ну, це, власне, метеор, який входив в атмосферу. Ймовірно. Теж слово «ймовірно» йдеться навіть в спеціалізованій структурі. Ми не можемо говорити ну, про те, що з точки зору такої наукової є для цього спеціальні є спеціалісти, які розуміються в цій галузі, які, мабуть, будуть сьогодні це все цілий день коментувати. Пане Юрій, а тут дозвольте уточнити, чи правильно я зрозуміла з вашої відповіді, що для вас так само це було несподіванкою, до якої ви не готувалися? Повітряні сили не займаються небесними тілами, я скажу так. Повітряні сили займаються відбиттям російської агресії. Ну просто що сигнал повітряної тривоги був. Ну а ви як ви хотіли, в країні йде війна, щось вибухнуло в небі. Ну, треба ж реагувати якось так, тому що це несподівано було для всіх. Ми зрозуміли так, що є така інформація, що є така от ситуація позаштатна. Безумовно, повітряне командування центр оголосило повітряну тривогу для того, щоб з'ясувати, як мінімум, так? Тому що, якщо пам'ятаєте, такі випадки були, коли росіяни застосовували навіть комплекс С-400, коли, власне, він прилітав теж, ну, бо коли була повітряна тривога, фактично, невчасно було подано, так само, як і застосування балістичного озброєння, не завжди є інформація про те, що противник власне застосував. Тут це дуже такі тонкі речі, тому ми повинні розуміти, що в країні війна і будь-яка така ситуація, ну, треба перестрахуватися і все ж таки оголошувати тривогу, бо можливий повторний удар і так далі. Якщо пане це... Юрію, ми почули, що це не ваша специфіка, але тим не менш спитаю, чи вже зрозуміло, є якісь рештки, якщо були, то де вони приземлилися, в якому районі, досліджували це питання? Ну, ви знаєте, цей спалах бачили навіть в Білорусі, так? Тому ну, вже опубліковано навіть на їхніх каналах, тому що це не було так поблизу, прям, щоб знайти щось, якісь уламки чи рештки і так далі. Я думаю, що спеціальні служби будуть цим займатися, а можливо це тіло взагалі згоріло в атмосфері. Тут, я ж кажу, тут потрібно долучати спеціалістів, будіть їх, хай встають і коментують, тому що ну, повітряні сили власне, не можуть коментувати такі речі. Пане Юрію, давайте тоді перейдемо до, власне, до безпосередньо захисту українського неба. Останнім часом прозвучала низка заяв, в тому числі від міністра оборони з приводу надходжень «Айрісті», «Петріотів» і так далі. Хотілося б від вас почути певний зріз, що маємо станом на зараз, особливо в контексті того, так, що завтра зберуться країни форматором «Штайн». Ну, ті події всі очікували, безумовно, що посилення системи протиповітряної оборони – це питання номер один. І додаткові системи «Айріс-Ті», ну, і вперше заходить уже так «Петріот», уже про це сказав міністр оборони України. Це, ну, у всіх було це питання на слуху. І зрозуміло, що окрім самих систем, потрібно і ракети до них, і в достатній кількості, бо ми бачимо, що ми ведемо серйозну інтенсивну бойову роботу фактично щодня, оцієї ночі знову ж таки. Це ж знищити шахеди вночі, навіть ті ж самі шахеди. Це розхід зенітних ракет, зенітних керованих ракет. Тому ми повинні посилюватися і попросити не лише самі установки, але дійсно той розхідний матеріал, ті ракети, які можуть
забезпечити нам прикриття повітряного простору. Ну, крім цього, так, усі очікують від Рамштайну якихось зрушень щодо все ж таки авіаційної коаліції, так, створення якої дозволить нам ще краще закріпити наше небо завдяки сучасним бойовим літакам. Цей процес, ну, не відбудеться швидко, це пройдуть, якщо буде прийнято таке рішення, то все одно знадобляться місяці на підготовку інженерів, пілотів, але всі цього очікують, принаймні рішення, яке зможе запустити процес передачі Україні саме цих літаків. Пане Юрію, хочу ще у вас запитати про контрнаступ, але не про те, коли він почнеться і з якого району, тому що, як на мене, це неправильне питання. Але з іншого боку, ми всі розуміємо, і ви в тому числі, що будь-яка наступальна операція, вона неможлива без авіаційної підтримки. Поки ми чекаємо на ті літаки, які нам потрібні. Згадані вже сьогодні тут в студії системи Patriot, Айріс-Ті. Чи здатні вони допомогти нам під час будь-якої наступальної операції і наскільки? Наскільки вони доречні? Ну, бачите, будь-яка наступальна операція може бути успішною, коли ворога зупинено його атакувальні дії. Є перевага в повітрі на окупованій території, досягнута завдяки і системам, і авіації. Ну і, власне, перебиті логістичне постачання ворога завдяки вогневим засобам. Тоді наступальна операція, ну, приречена просто на успіх, скажімо так. От наразі ми маємо інтенсивні бойові дії на східному напрямку, маємо посилення систем ППО, де військове керівництво вирішить розмістити ті нові системи. Це, ну, зрозуміло, що не буде оголошуватися, але хочу зазначити, що Patriot при певних умовах створених так максимально може досягати там понад 150 кілометрів, близько 150 кілометрів. Певні ракети можуть досягати в повітряному просторі. Ну, є і інші ракети, так, які призначені саме для роботи по балістичних цілях, тому прикривати теж треба нам і об'єкти критичної інфраструктури, як об'єкти атомної енергетики, тому що по підстанціях, які забезпечують живлення саме об'єктів атомної енергетики, противник вже не раз застосовував і крилаті ракети, і шахеди. Тому треба розуміти, що Петріоти так зайшли, ну, очікуємо ще самті, Айріс, ну, але цього всього дуже мало. Все одно на сьогоднішній день, як не крути, основою ППО ще залишаються радянські системи, і Букем-1, і С-300, які сьогодні і, власне, відпрацювали на східному напрямку. Краще всього буде, звісно, ті ж самі літаки, тому що літак є теж частиною протиповітряної оборони і зможе, це зможе вирішити багато завдань і суттєво підсилити ППО, саме авіація. Ну і зрозуміло, що контрнаступ, про який зараз всі говорять, без авіаційної підтримки, цілком вірно, ну, не може відбуватися успішно, тому що авіація – це така основна ударна сила, яка може перевернути повністю, ну, бойові дії, які ведуться на тому чи іншому напрямку. Пане Юрію, з приводу авіаційної коаліції, при першому наближенні, так, і ознайомленні з матеріалами західних ЗМІ, кидається у вічі те, що, ну, багато обговорення ось цього відео з чорним яструбом гелікоптера Black Hawk. Знов-таки ця публікація, яка зникла з Guardian, так, з приводу Apache. Також бачимо, що обговорюються літаки А-10, Z-Drive пише про ледь не півсотні австралійських FA-18 Hornet. Давайте я так акуратно спитаю, яким шляхом станом на зараз розвивається авіаційна коаліція? Бачите, авіаційна коаліція – це надзвичайно важливе питання. Командувач повітряних сил, генерал-лейтенант Микола Лущук, піднімав це питання на симпозіумі серед командувачів повітряних сил країн НАТО. Це було кілька тижнів тому. І закликав створити цю коаліцію. Безумовно, ведеться робота щодня різними структурами. Це і військові, і політики, і вище керівництво держави. Щодня це питання, зрозуміло, що опрацьовує так і веде постійні консультації з нашими партнерами. Ну, давайте зразу закриємо тему А-10 там чи інших літаків, які постійно експерти піднімають просто, тому що хтось почитав, що вони є, що це круто. Я хочу нагадати, що Росія розгорнула на лінії бойового зіткнення, також на державному кордоні, потужне угруповання зенітних ракетних військ, тобто
Це системи малого радіусу дії, середнього та великого радіусу дії. Буктор, панцир С-300, С-350, С-400. Це все просто не дасть шансу тим літакам, які ви зараз показуєте, працювати. Їх просто буде знищено. Він може працювати, коли є прикриття потужних винищувачів, так, коли є повітряний простір контрольований повністю своїми силами. Тому рішення, в принципі, не рішення, а вже бачення повітряних сил зрозуміло цілком. Ви знаєте, який літак найбільшим є кандидатом і найвірогіднішим кандидатом, і найкращим на сьогоднішній день. Це питання опрацьовувалося не один місяць, навіть не один рік, що саме F-16 може дійсно стати тим основним літаком, який прийде на озброєння повітряних сил. Пане Юрію, уточню про всяк випадок. Я так розумію, що питання зі штурмовою авіацією закривається для аналітиків і для обговорення. Я правильно розумію, наша позиція в авіапитанні все або нічого, тобто або F-16, ніяких компромісних варіантів не розглядається? Розумієте, нам важлива платформа авіаційна, так? Якщо це буде F-15, там серії є, там, чи, як ви казали, F-18, так, зрозуміло, що ці літаки мають широкий спектр озброєнь, які може працювати по повітряних, наземних і навіть надводних цілях. Навіть ті самі Гріпіни, ті самі Рафаль, так, Єврофайтер Тайфун, це літаки, які мають споріднене озброєння, вони можуть навіть там, мають спільно використовувати одні і ті самі ракети. Питання в тому, можливість забезпечення тими чи іншими літаками у найкоротші терміни. Найкоротші терміни, це я маю на увазі півроку принаймні. Країни на F-16 і на інші чекають у черзі десятиліттями. Тому ми повинні розуміти, що F-16 – найпопулярніша машина в світі. 4600 літаків виготовлено на озброєнні 25 країн світу. І це найреалістичніше, що може бути в даних умовах, щоб ми отримали літак. Якщо це буде літак іншого покоління, як нам писали там «Міраж 2000» чи той ж самий «Тайфун» першої серії, вони нічим не будуть краще, ніж ті «Міги», які в нас є сьогодні на озброєнні, і нічим не допоможуть у тому, щоб здобути перевагу в повітрі і протистояти потужному групованню російської авіації. Пане Юрію, не будемо забігати наперед, дочекаємося авіаційного Рамштайну, а поки що можемо пофантазувати. От якби у нас була можливість, і нам сказали, що завтра нам дадуть ці літаки, скільки літаків потрібно Україні, я про кількість, для того, щоб закрити небо над нами. Чи є ця цифра? Бачите, ці цифри є різні, в залежності від того, які ми завдання перед собою ставимо. Якщо ми говоримо про кількість літаків на довгострокову перспективу, то близько 4, до 5 бригад може бути багатофункціональних літаків, тому що ми маємо на сьогоднішній день близько 12 бригад. Так, різних, так, призначить. Це 5 винищувальних, там штурмова, бомбардувальна, транспортні ще й навчальні. Тут мова йде про багатоцільовий літак, який замінить оці всі типи, які в нас є на озброєнні сьогодні. Штурмовики, бомбардувальники, винищувальники. Тому, можливо, не потрібно таке велике вже авіаційне угруповання, як було раніше з старими радянськими літаками, тому що функціонал збільшується і ефективність цього літака вища надто. Тому до 4 бригад. Бригада може 2-3 ескадрилі мати. Тому це вже на перспективу мирного часу. Так зараз же для виконання поточних завдань, зрозуміло, що нам одразу не дадуть, там, якщо буде прийнято позитивне рішення, багато цих літаків. Але ніхто по 2, по 3 теж давати не буде. Це нереалістично. Тут йде мова про ескадрилью чи кілька ескадрилей, які б вже могли посилити наш охорону повітряного простору на тому чи іншому напрямку. Пане Юрію, Костю, буквально одне уточнення. А спеціалісти, які можуть керувати цими машинами, в нас в достатній кількості? Є ті люди, які зможуть сісти за штурвали цих літаків? Ці люди є, які готові поїхати і швидко навчитися. От ми вже бачимо, що оцінювали можливості наших пілотів, їхню індивідуальну підготовку. Двох із них, так, оцінювали в Сполучених Штатах, і начальник авіації, бригадний генерал Сергій Глупцов давав інтерв'ю газеті The Time, де дійсно підтвердив, що знадобиться значно менше, ніж півроку часу, щоб наші людські опанували ці літаки. Крім пілотів, зрозуміло, інженери. Тільки якщо буде прийнято саме рішення, одразу на другий день командувач відправить їх на навчання. Тут мови немає, тому що нам нема коли зволікати, треба захищати країну.
Своє питання я, очевидно, поставлю вже в наступного разу. Пане Юрію, дуже дякуємо за відповіді. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, нам пояснював ситуацію, що склалася довкола нашої протиповітряної оборони і перспектив F-16 в Україні, зокрема. Ми повернемось.